Шлях у суцільну темряву. Маючи власні атомні гідро- і теплоелектростанції, Україна йде до дефіциту електроенергії і тепла, бо виробники на межі виживання з мінімальними запасами пального в усій країні. Безлад на енергоринку і спекуляції трейдерів, які штучно знижували ціну на кіловати, загнали у глухий кут генерувальні підприємства, як державні, так і приватні. Внаслідок цього, з початку липня вони почали зупинятись через борги державної «Укренерго» за балансуванням. ТЕС не встигають до початку опалювального сезону запастись вугіллям та провести ремонти. До енергетичної катастрофи Україну довели штучно і під наглядом нацрегулятора, упевнені експерти. Сьогодні на складах електростанції теплових десь 1 100 000 тонн вугілля, і воно зменшується, а мінімум на 1 жовтня у нас повинно бути 3 – 3,5 мільйона тонн. І вже сьогодні ми бачимо, що це вугілля накопичити неможливо.